До контактного центру, регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Сумській області неодноразово звертаються з питаннями щодо захисту прав споживачів. Дана галузь врегульована у законодавстві України спеціальним законом – Закон України про захист прав споживачів. Відповідно до цього закону, споживачем являється будь-яка особа, яка придбаває, замовляє або використовує, або планує придбати або замовити будь-який товар або послугу для власного використання, а не з метою підприємницької діяльності чи не з метою виконання обов'язків найманого працівника. Відповідно до цього закону, продавець, виконавець робіт, зобов'язаний, перш за все, надати товар, який відповідає всім вимогам, встановленим чинним законодавством, є безпечним для здоров'я і життя людини. Пояснити покупцю, яким чином використовувати цей товар, як його застосовувати. І нарешті на вимогу покупця надати всю необхідну документацію, яка підтверджує якість і безпечність даного товару відповідно до вимог чинного законодавства України. У разі, якщо протягом гарантійного строку використання товару був виявлений недолік, споживач має право звернутися на свій вибір до виробника товару, до продавця або до підприємства, яке уповноважене за місцезнаходження споживача, представляти інтереси і вчиняти відповідні дії від імені виробника або продавця з наступними вимогами. По-перше, це безоплатне усунення недоліку. По-друге, це пропорційне зменшення вартості товару. І по-третє, це відшкодування витрат на усунення недоліку у випадку, якщо споживач самостійно його усуває і потім звертається з відповідною вимогою до продавця або до виробника. У разі виникнення суттєвого недоліку, який виник з вини виробника, або у разі виявлення ознак фальсифікації товару, що за необхідності підтверджено експертним висновком, то споживач має право звернутися з вимогою про розірвання договору купівлі-продажу і повернення коштів, або про заміну товару на товар належної якості. На письмову вимогу споживача на час ремонту підприємство, виробник або продавець зобов'язані йому видати аналогічний товар відповідної марки, моделі. Для цього відповідне підприємство, виробник або продавець формують обмінний фонд із переліку товарів, які окремо затверджені Кабінетом міністрів України. У випадку ненадання аналогічного товару або у випадку, якщо гарантійний ремонт триває понад 14 календарних днів, то споживач має право звернутися до юридичної особи, яка здійснює ремонт, з вимогою про сплату неустойки, що складає у розмірі 1% від вартості товару за кожен день затримки. Якщо споживач купив товар належної якості, але він якимось чином не підійшов йому за кольором, за фасоном, за моделлю, він має право протягом 14 днів з моменту покупки звернутися до продавця із вимогою про заміну даного товару. У випадку, якщо аналогічних товарів немає, він може придбати інший товар, іншої моделі, відправивши відповідний перерахунок. Якщо ж немає і такого товару, то тоді можна вимагати повернення коштів за придбаний товар і повернення товару в магазин.